Терористів не фінансуватимемо. Уряд України припиняє виділяти кошти для окупованих територій Донеччини та Луганщини. Райони, які контролює українська влада, і надалі отримуватимуть усе, що повинні. Таке сказав, відкриваючи сьогоднішнє урядове засідання, глава кабінету Арсеній Яценюк. Він нагадав, що два східні регіони загалом дотаційні, і через те, що в так званих ДНР і ЛНР орудують ніким не визнані люди, які вважають себе владою, Україна більше не перераховуватиме туди кошти з центрального бюджету. Загалом йдеться про більше, ніж 31 мільярд гривень. З іншої сторони, доправити гроші в окуповані райони нині просто фізично неможливо, їх відверто розкрадають. Відповідно, прості громадяни, які залишилися жити поруч із бойовиками, виплати теж не отримуватимуть. Водночас прем'єр запевнив, гроші людям нараховуватимуть, але віддадуть, коли на схід повернеться українська влада. Газ та електрику в регіон постачатимуть, натомість за них доведеться платити, попередив прем'єр. Як тільки ми відновимо контроль над відповідними територіями, то та сума коштів, яка накопичена в уряді для виплат соціальних пільг і субсидій, буде зменшена на вартість електроенергії і газу, яку ми зараз поставляємо